Про них теж складають вірші та пишуть книги. Як вижити у мирному місті під час війни? Хоча б часткову відповідь на це питання спробували дати автори і організатори книги і виставки «Донбас і мирні», що були презентовані в Запоріжжі. Артем із Краматорська. Його дитинство закінчилося у лютому 2015-го, коли йому було 13. У школі був карантин, згадує хлопець. Він з другом Владом йшов центром міста. Раптом почули звуки, що наближалися і ставали гучнішими. Потім вибухи поруч. Зрозуміли, що поранені, руки-ноги болять, одяг у крові. А ще загиблі лежали прямо на дорозі. Видим, що у Влада вся нога в крові. Я зняв куртку, побачив, що у мене ранення правого плеча. Я пішов в ванну, обробив рану. І коли зайшов в кімнату, побачив, що у Влада нога прям кровоточить. Ми оказали йому першу допомогу і почали дзвонити в скорую. Связи тоді не було, і ми десь 20 хвилин чекали, поки з'явиться зв'язок, дозвонились. Приїхала скорая, відвезла нас в травмпункт. В самому травмпункті було дуже багато людей, була паніка. Книга «Донбас і мирні» і виставка, що складається з фотоілюстрацій з неї, розповідає про історії мирних мешканців, які опинилися в епіцентрі бойових дій, і про те, як ці події вплинули на їхнє життя. Фотоілюстрації для книги і виставки робили професіонали, які в певний конкретний період часу перебували у місцях бойових дій. Тут немає якихось оброблених за допомогою комп'ютера підставних зображень. Це все реальність. Краматорськ зараз мирне місто, на відміну від багатьох інших українських населених пунктів. Моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини з квітня 2014-го до 9 червня 2019-го зафіксувала понад 3300 смертей серед громадянського населення на Донбасі. Ще понад 7 тисяч отримали поранення. На згадку про події, що перекреслили життя багатьох українців.